21 серпня в фізкультурно-оздоровчому комплексі «Богатир» відбулися перші богатирські ігри серед ветеранів антитерористичної операції та операції об'єднаних сил, участь яких взяли 5 славутицьких бійців та один учасник з міста Дніпро. Спортивний захід відбувся з нагоди 30-ї річниці Дня Незалежності України. Організацію та проведення взяли на себе фахівці соціально-психологічного центру. Спонсорську допомогу надали відділ молоді та спорту Славутицької міської ради та державне підприємство «НАЕК Енергоатом». Суддею змагань були досвідчений тренер з важкої атлетики Юрій Каленський та важкоатлет Михайло Гайше. Помірятись силами учасникам змагань довелося одразу в декількох елементах. Зокрема, підйом штанги на біцепс, жим лежачі, махи гирею, носіння дисків. Кожен спортсмен проявив силу духу і тіла та витримку при виконанні вправ. Не дивлячись на очевидну перевагу окремих спортсменів за результатами першого завдання, всі учасники продемонстрували справжню волю до перемоги. Так, зокрема, у чесній боротьбі за результатами сумарної кількості балів, набраної кожним учасником в кожній із вправ, судді оголосили, що грамотою за участь нагороджується гість змагань В'ячеслав Мартиненко, що в загальному заліку посів 5-те місце, 4-те місце в турнірній таблиці в Антона Охрименко, 3-те місце зайняв Тимур Селіванов, 2-ге місце в минулому спортсмен-пауерліфтер Андрій Дорошок і почесне 1-ше місце в Іллі Лінника, що став чемпіоном цьогорічних змагань серед учасників віком до 35 років. Абсолютним чемпіоном богатирських ігор серед ветеранів антитерористичної операції та операції об'єднаних сил у віковій категорії старше 35 років став Василь Мисько. Щиро вдячні учасникам та організаторам за свято мужності та сили. І як зауважив головний суддя змагань, хочеться вірити, що з кожним роком кількість учасників зростатиме, і богатирські ігри в Славутичі стануть важливою спортивною подією всеукраїнського рівня.